Зараз цим містком ходити безпечно, а ще півроку тому його хотіли закривати, бо визнали аварійним. Дошки прогнили, іншими словами, тримався він лише на чесному слові. Відновити переправу вдалося завдяки лісівникам, хоч жителі села теж не стояли осторонь. Все було поламано. Ті нижні, які балки, то все мінялося повністю. От низ повністю все промазувалося, робилося повністю. Від попереднього містка тут залишився лише металевий каркас, все інше нове – дерев'яний настил, поручні і балки. Можуть люди спокійно ходити цим мостком, діти можуть ходити в школу якраз. Ми спішили відремонтувати його до 1 вересня. Ну і я думаю, що якщо люди будуть сокотити, не будуть спеціально його ламати, то він років 6 спокійно простоїть. За моєю спиною 12 хат. В тих 12 хатах живуть люди, там навіть є школьники, які ходять в початкові класи, ну, діточки. І як їм ходити? Це два рази на день, ранком і в обід. І доходило до того, що мами вже боялися пускати дітей в школу. Зітхнули з полегшенням батьки школярів, адже раніше боялися відпускати своїх дітей до школи. Раніше він був поламаний, зруйнований, я навіть боявся ходити по ньому. Відремонтована переправа – не єдине вирішене питання в селі. Днями тут відновили і лісову дорогу, яка веде до земельних ділянок. Зробив це підприємець, який надавав послуги лісгоспу. Але до мене неодноразово, як до сільського голови, приходили люди і просили, що щось треба робити, тому що прийде осінь і не можна буде зібрати картоплю на тому полі, тому що не буде як її вивезти. Тут практично ніхто не хотів навіть з під водою їхати. Такі були колії і болото. Тож на дві проблеми в селі стало менше. Як переконались тутешні, будь-яке питання вирішити можна, головне – розуміння з боку інших та їх бажання дійсно допомогти.